Добрий день. З вами медовий хлопчик. Дякую вам, що ви дивитеся мій канал. Дякую, що заходите на мій канал. Приходьте частіше. Так, зберемо еліксир, зберемо. О, у нас вже мільйон еліксира є. Щось може прокачаємо. Тут треба 2 мільйона. Так, почистимо трошки. Всем привет, ура, каникулы. Да. Вітаю с початком каникул. Совсем всем відійшло. Так, які в мене є? У мене є два голема і в мене є чотири тих. Чотири на свинка, чотири свинки є. Да, нема що. Подивимося, хто з ким там воював. Два драгодіки лишилося. Не встигне просто. Ще я, напевно, знищу ту другу. Все. 91%. Але хороше, бо там були помилки зроблені. Треба по-інакшому було розставити їх трошечки. Да, Максим щось відповів.
Заполняйте карту. Ну, подаемся сейчас тут, где идем. Вау, с големами. Ці големи щось не слабенькі, які там. А толку ніякої тих големів. Або треба бомщиків тоді робити. Все одно два голема Він повинен виграти. Класс. Ага. Молодец. 100%. Так, а ну що там прийшло цікаво? Ну, подивимося, що там твориться в нашому клані. Добре. З вами був медовий хлопчик. Підписуйтесь на мій канал. Приємної вам гри. Заходьте частіше.